Історія, що трапилася якось із китайцями, із утікачами, що живуть на автостанціях, підвалах, по вокзалах, на батутах, у спортзалах, на товарі, у контейнері і на соснових нарах. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але всяке слово Мао береже і пам'ятає. Складно уживатися щодня з капіталізмом і з народним інородним видатним алкоголізмом. Старші із китайців порішили більш не парити, взяли собі у складчину розйобаний ікарус, салон напакувавши задля виїзду з країни, садовини, городини та іншої мівіни. І ось вони вкладаються між торбами картатими і рухаються сторожко осінніми Карпатами за чорною пітьмою, господньою сурмою, за райською угорською смурною шаурмою. 300 китайців добу до Будапешта, 300 китайців добу до Будапешта, 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців.